Вітаю всіх, слава Україні! За 3 дні я написав 15 пісень. В цей час я хворів, в мене дуже сильно боліло горло, точніше я захрип. Ну я вже трошки починаю відходити від цього, ну і в мене є можливість просто як не проспівати нормально ці пісні, то в крайньому разі хотів їх прочитати у формі якоїсь мелодії. В сумі в мене вже 270 пісень на військову тематику. Ну і хочу вам от зараз тільки заспівати 6 пісень. А ті, які в мене ще є 10 пісень, то заспіваю якось пізніше. В час війни з рашистами кривавий плаче доня батькова мала, бо ж у неї батько у полоні, а матусів дівчинки нема. Бо ж у неї батько у полоні, а матусів дівчинки нема. Бо ж матусю вбили ще весною, хату зруйнували майже вщент, і тому руїни її дому накривав обшарпаний брезент. І тому руїни її дому накривав обшарпаний брезент. Ціле літо було якось тепло, холодніше стало восени, а морози вдарили зимою, вони були злісні, наче пси. А морози вдарили зимою, вони були злісні, наче пси. Що ж там доня моя робить вдома, батько у полоні зажурився? Чи ж не холодно дочці удома, бо ж малу він дома залишив? Чи ж не холодно дочці удома, бо ж малу він дома залишив? Чи ж дають їй теплого поїсти, чи ж ночує доня у теплі? Думав батько про оце в полоні, коли били батька москалі. Думав батько про оце в полоні, коли били батька москалі. Час війни з рашистами кривавий, плаче доня батькова мала, бо ж у неї батько у полоні, а матусів дівчинки нема. Бо ж у неї батько у полоні, а матусів дівчинки нема. Куди ж солдата не цілуй, то скрізь велика срака. Колись такі слова сказав офіцер вояка. За провину усіляку він міг їх лупцювати. І цей метод головним був, щоб порядок мати. Бо ж якщо тривога буде, ну а солдати п'яні. Ті солдати, яких били, наче на навчанні. Бо щоб була дисципліна, то треба так чинити, щоб дисципліну воякам кращу прищепити. Срака-срака у солдат прямо на обличчі, стусанів та кулаків часом вона кличе. Бо ж як п'яний офіцер, то усе в порядку, а як п'яний є солдат, то йому догану. Бо ж як п'яний офіцер, то усе в порядку, а як п'яним є солдат, то йому догану. Тільки ж легко бити того, хто є в рази слабкішим, і не може дати той вже опору сильнішим. А як тільки ж попадеться той, хто добре б'ється, то до сраки командир наш гарно посміхнеться. Бо ж буває така срака, що є розумна дуже. Як не б'ється кулаками, то їй розум служить. Бо ж та срака розрахує ось формулу чудову, так щоб командира злого відобрало мову. Срака-срака у солдат прямо на обличчі, стусанів та кулаків часом вона кличе. Бо ж як п'яний офіцер, то усе в порядку, а як п'яним є солдат, то йому догано. Куди ж солдата не цілуй, то скрізь одна лиш срака. Колись такі слова сказав офіцер вояка. За провину усіляку він міг їх лупцювати. І був метод головним той, щоб порядок мати. Срака-срака у солдат прямо на обличчі, стусанів то кулаків часом вона кличе. Бо ж як п'яний офіцер, то усе в порядку, а як п'яним є солдат, то йому догану. Бо ж як п'яний офіцер, то усе в порядку, а як п'яним є солдат, то йому догану. Наші дрони, як ті птахи, як соколи та орли, розривають зброю лахи у москальської орди. Бо ж Бахмуті й Соледарі, у Херсоні й Ірпені, оці дрони вичисляють, де сховались москалі. А як тільки ж їх побачать, там відразу ось прихід, бо ж снаряди прилітають, від рашистів зникне слід. Бо ж дають координати нашим САУ та бійцям, щоб рашистів покарати, щоб розбити їх всіх в хлам. І тому їх іскандери разом з танками горять. Це зробили наші дрони, що по небу в нас летять.
Бо ж мадяр, що під Бахмутом, вам розкриє всім секрет, як зробити із рашистів чебуреки та омлет. Він на відео покаже усі тонкощі війни, технологію розкаже, як здихають барани. Бо ж російські ті солдати, що ячмобіки дурні, і тому на полі бою будуть знищені усі. І тому на полі бою будуть знищені усі. Наші дрони, як ті птахи, як соколи та орли, розривають зброю лахи у москальської орди. Бо ж Бахмуті й Соледарі, у Херсоні й Ірпені, оці дрони вичисляють, де сховались москалі. Оці дрони вичисляють, де сховались москалі. Добрі люди, подивіться, що зробили москалі, що на нашій Україні роблять ті всі упирі. Убивають безпощадно, як дорослих, так і дітей, бо ж війну перетворили на Содом та Колізей. І тому ми будемо битись з москалями до кінця, щоб вже зникла з України їх рашистська зла орда. Бо ж вони народ паскудний, нам не є вони брати, бо ж в Росії підлі люди, є злодюги та кати. І Україна переможе, віримо усі ми в це, бо ж Всевишній допоможе зупинити військо зле. І тому ми будемо битись з москалями до кінця, щоб вже зникла з України їх рашистська зла орда. І тому ми будемо битись з москалями до кінця, щоб вже зникла з України їх рашистська зла орда. Знову йдемо відважно ми в бій, не займати усім нам звитяги, бо ж бою ми тримаємо стрій, і в боях ми плекаємо наснаги. Бо ж рашист він на нашій землі, бо ж напав він на дім наш зненацька. Все навколо в руїнах крові, тільки ж кров нас від предків козацька. Україна, ми віримо в тебе, що Господь тобі силу дає, що народ український є Божим, проти гніту орди повстає. Не здолати наш дух ворогам, не зламати Росії наш опір, і усілякі відкинемо страх, бік свободи та волі наш вибір. Бо ж за волю помремо в бою, бо ж свобода для нас найдорожче. Ми боронимо гідність свою, яку ворог століттями топче. Україна, ми віримо в тебе, що Господь тобі силу дає, що народ український є Божим, проти гніту орди повстає. Що народ український є Божим, проти гніту орди повстає. Україна духом сильна, бо ж із Богом є вона, хоч і зараз в Україні йде з рашистами війна. Бо ж на нашім боці правда, захищаємося ми від агресії Росії, від рашистської орди. Бо ж весь світ війну цю бачить, що Росія хижий звір, і що наша Україна злу іде наперекір. І тому допомагають нам з озброєнням усі, щоби ворога спинили наші ЗСУ бійці. Бо ж дають нам всякі дрони, хаймерстанки і літаки, це все грузять в ешелони наші хлопці-козаки. Бо ж на фронт оце все їде на біду тих москалів, бо ж їх Путін Україну захопити захотів. Тільки ж в Бога свої плани, він за правду та за мир, бо ж Господь у всьому світі наймудріший командир. Бо ж Зеленського він вибрав та Залужного такого, щоб Росію сатанинську у судому звело й вдрож. Слава Україні! Ми переможемо!